Це Угорщина. Але і це Угорщина. Здається, останнього зараз так багато в медіапросторі, що вже майже не залишається сумніву. Угорці – це ще одні сусіди, які нас ненавидять. Невже геть усі? Розбиратись з цим питанням будемо разом з Яремою Духом. І це відео вийде одразу на 2 каналах. Підписуйтесь на обидва. Пояснюємо. Як би банально це не звучало, але все, що зараз відбувається в Угорщині – істерика Віктора Орбана в соцмережах, обмін заявами, докорами, вимогами – приурочено до парламентських виборів у квітні цього року. А мобілізація людей через страх і загрозу – ключовий інструмент виборчої кампанії для тієї системи влади, яку побудували Орбан і його партія Фідес – Угорський громадянський союз. В таких історіях завжди зручніше боротись із зовнішнім ворогом, адже в підсумку можна сказати, що загрозу перемогли спільними зусиллями, навіть якщо вона була вигадана. Хто ж зможе перевірити? Україна стала так званим зовнішнім ворогом для Угорщини з 2022-го, після повномасштабного вторгнення Росії. Так, це не дуже логічно, адже це Росія почала війну і виключно за власним бажанням, а не тому, що Україна якась не така. Та все ж це створило для Будапешта ідеальну атмосферу, в якій відважний Орбан захищає свою країну від втягнення у війну. Ми стали ідеальною мішенню, щоб вказувати на нас пальцем і драматично питати «Хочете, як в Україні? Ні? Тоді слухайте нас і робіть, як ми скажемо». Тож і зараз у передвиборчій кампанії 2026-го головне питання стоїть саме так – війна або мир? І відповідь на нього вже відома. Якщо обрати Орбана, то, звісно, буде мир. При такому підході всі внутрішні проблеми Угорщини – інфляція, високі ціни на енергоносії – теж стають провиною зовнішніх ворогів. Наприклад, українців, які постійно потребують європейської допомоги, чи всього Євросоюзу, який цю допомогу надає нібито на шкоду угорцям. Брюссель на цій історії постає монстром, який розпалює ворожнечу між Росією і Україною, відбирає в угорців гроші і намагається підпорядкувати собі угорське законодавство. Звісно, щоб було ще зручніше забирати гроші і нав'язувати свої інтереси. У такому ракурсі Угорщина має боротись за свій національний суверенітет. Адже ЄС та НАТО прагнуть його нівелювати. До того ж, Україна поки не є членом ЄС чи НАТО, а тому нас можна інформаційно атакувати без жодних санкцій всередині цих об'єднань. Та й не тільки інформаційно, якщо згадати історію з інкасаторами. Друга і важлива причина такої угорської риторики – це залежність Угорщини від російських енергоносіїв, нафти, яка йде в країну через нафтопровід «Дружба», а також газу і ядерного палива. Про це ми ще розповімо, але стає зрозуміло, чому діюча угорська влада не бачить загрози в Росії. Хоча, якщо Україна програє, Росія може одразу забути про добрі відносини Кремля з Орбаном і так само окупувати угорські терени. Якщо відмотати трохи в минуле, ми бачимо, що Орбан завжди шукав, від кого захистити угорців і цим здобути голосів на виборах. Тож дійові особи змінювались, а загальна картина – ні. Протягом 2010-2020 років головними ворогами Угорщини були біженці з Близького Сходу, Африки, а також неочікувано Джордж Сорос. Чи Гердь Шорос, якщо угорською. Впливовий благодійник, фінансист, інвестор і філантроп, а за іронією долі угорського походження. У 2017 році на саміті прем'єр-міністрів країн Європейського Союзу Віктор Орбан заявив, що Сорос, бачите, атакує уряд Угорщини, а також намагається відкрити двері країни для нелегальних мігрантів. І, що за його словами, Угорщина такого не допустить. Мовляв, ми проти будь-якого зовнішнього управління і нав'язування порядку денного, цінностей і політики. За словами Орбана, Сорос підтримував організації, які виступають проти чинних угорських законів і взагалі хотів того, що ніколи не приймуть угорські законодавці і 3 мільйони громадян. Словом, ніяких мігрантів в країні, бо буде як в Західній Європі – ісламізація, радикалізація, хаос. Але населення Угорщини понад 9,5 мільйонів людей. Тож чому Орбан говорив лише від імені 3?
Ну, все досить просто. В 16-му році в Угорщині відбувся референдум із питанням, чи хочуть угорці, щоб ЄС заселяв мігрантів у межах країн-членів Об'єднаної Європи без згоди на те національних парламентів. У голосуванні взяли участь трохи більше 41% виборців, тобто менше за встановлений законодавчий поріг явки. Результати визнали недійсними, але козир у вигляді 3 мільйонів угорців, які виступили за те, щоб національне законодавство Угорщини переважало європейське, залишився. Ще один іронічний поворот долі, крім угорського походження Сороса, полягає у тому, що саме Сорос у свій час оплатив навчання Орбана в Оксфорді, допоміг створити партію Фідес. Орбан був таким собі перспективним хлопцем. Наприкінці 1980-х він їздив на стажування до США як молодий політик і антикомуністичний демократ. Якщо повернутись до сучасної історії українсько-угорських відносин, то моменти напруги в них були і до 2022-го. У 2010-му Віктор Орбан вдруге очолив уряд Угорщини. У ці часи він вже відійшов від свого ліберального минулого. Тоді парламент ухвалив закон, який дозволяє етнічним угорцям за кордоном отримувати громадянство за спрощеною процедурою. Для цього достатньо довести угорське походження, знати мову та не мати судимостей. Проживати в Угорщині було не обов'язково. На практиці це означало, що мешканці Закарпаття угорського походження могли отримати угорський паспорт, брати там участь у виборах, користуватись соціальними програмами. Для України це було проблемою, адже наше законодавство формально не визнає подвійного громадянства. А вийшло так, що угорські паспорти отримували навіть державні службовці, і Будапешт почав активно фінансувати інституції угорської громади на Закарпатті. У 2017-му в Україні ухвалили закон про освіту, який серед іншого передбачав, що після початкової школи більшість предметів мають викладатись українською мовою. Мови національних меншин можуть використовуватись, але їхня роль у середній освіті суттєво зменшується. Угорська влада розцінила це як обмеження прав угорської меншини на Закарпатті і почала системно вставляти палки в колеса євроатлантичних ініціатив України. Наприклад, блокувала засідання комісії НАТО-Україна, щоб змусити Київ переглянути мовні положення. Більшість дослідників вважає саме це поворотною точкою у відносинах двох країн. І очевидно, що не в позитивний бік. Ось на цьому відео з консульства в місті Берегове людям радять не повідомляти українську владу про отримання угорського паспорта. Tehát célszerű ezt nem nyilvánossá tenni. Nagyon figyelni, hogy melyik útlevelet a határon, mik a magyar útlevélek. Україна тоді вислала угорського консула, і дипломатична ситуація загострилась. У 2019-му в Україні після тривалого розгляду прийняли закон про українську мову, який забезпечує її пріоритетність у понад 30 сферах суспільного життя. Зокрема, у державному управлінні, ЗМІ, сфері освіти, науки, культури, реклами, послуг. У той же час він достатньо гнучкий щодо застосування інших мов поруч з українською і взагалі ніяк не регулює приватного спілкування. Але в Угорщині його все одно критикували і казали, що він обмежуватиме права угорців в Україні на користування угорською. А знаєте, кому ще не подобається українська мова в Україні? Звісно, як і у будь-яких сусідів, у нас були суперечки і непорозуміння з Угорщиною. Але все ж таки ми не перебували у стані якогось гострого масштабного конфлікту, принаймні в сучасності. Та може в нас були якісь історичні претензії одне до одного, які ми тягнули за собою століттями. Закарпаття довгий час входило до складу Угорської держави. Звісно, що не зі своєї волі. Після Першої світової воно опинилося поза її межами. Тріанонський мирний договір, за яким Угорщина позбавлялась багатьох територій, у тому числі і Закарпаття, залишався актуальним для Угорщини і у міжвоєнний час. У 1939 році, після розпаду Чехословаччини, Угорщина знову окупувала Закарпаття. Але після 45-го, в умовах існування соціалістичного блоку, коли Закарпаття стало частиною УРСР, угорці не могли говорити про якийсь реваншизм чи культурні посягання щодо
щодо регіону. Але ось після 91-го року в угорській політичній риториці все частіше звучала тема про історичну відповідальність перед закордонними угорцями і про необхідність їхнього культурного захисту в незалежній Україні. Так ніби їм щось тут загрожує. Україна оцінює ці давні історичні події як період тиску на мову і культуру місцевого населення. Також відомий як мадяризація. Особливо болючими залишаються події березня 1939-го. Проголошення Карпатської України та її знищення угорськими військами. У 1939-1944 роках угорська влада в регіоні проводила репресивну політику, переслідувала українських активістів, обмежувала культурне життя та мобілізувала місцеве населення до армії. Сьогодні Угорщина офіційно не висуває територіальних претензій до України і загалом менше уваги приділяє історичним питанням і більше сучасності. Тут можемо провести паралель з Польщею, де напруга здебільшого стосується саме історичних тем – Волині, постаті Степана Бандери чи ексгумацій польських поховань в Україні. Та попри протести фермерів і блокування кордону, Варшава не виступає проти військової допомоги Україні, фінансування від ЄС чи нашого руху до ЄС і НАТО. Однак активна політика Будапешта щодо угорської меншини на Закарпатті все одно може викликати занепокоєння. Тим паче, коли, наприклад, Орбан приходить на матч збірної з шарфом «Велика Угорщина» з частинами сусідніх держав у її складі, зокрема українським Закарпаттям. Але як би не було, сьогодні усе це лише фон, а не реальна причина того, що маємо зараз. Усе в минулому. Ну, крім Орбана, звісно. І Росії. І тут ми повертаємось до енергетичного питання. Бо хай як прагматично це звучить, але саме через нього угорська влада ніяк не може побачити небезпеку в особі Росії. Ключовим проєктом є розширення угорської атомної електростанції ПАКШ, який реалізують за участі російської корпорації «Росатом» і фінансують російським кредитом. Через це Будапешт виступає проти жорстких енергетичних санкцій ЄС та намагається зберегти стабільні відносини з Москвою. Крім того, політична система, яку за останні 16 років побудував Орбан, часто описується як неліберальна демократія і орієнтується на моделі держав із сильним централізованим керівництвом. У цьому контексті угорський прем'єр неодноразово демонстрував симпатію до стилю правління Путіна. Для угорської влади також важливо підтримувати образ захисника національних інтересів. Україна чудово вкладається в цей пазл, бо нам можна пред'являти за угорську меншину в Закарпатті, стверджувати, що ми втягнемо Угорщину в конфлікт, протиставляти Будапешт політиці ЄС. Україна не має таких важелів впливу на угорську економіку, як РФ, тож з нами ніби й не страшно сваритись. А от конфлікт із Росією для Будапешта означав би не лише економічний, а й ідеологічний розрив з дорогим серцю політичним партнером. І хоча угорська влада критикує Україну, інколи при цьому все ж згадує, що для безпеки Угорщини важливо, щоб між нею та Росією було ще щось, хай навіть Україна. Виходить, що все це і є привід для гучних заголовків антиукраїнських та антиєвропейських бордів по всій країні. Давайте подивимось детальніше, що вони транслюють. Один із ключових наративів, як ми вже зрозуміли, це Україна як чинник, що може втягнути Угорщину у війну. В угорських новинах і політичних ток-шоу часто наголошують, що допомога Україні нібито продовжує агресію, а підтримка Києва з боку Заходу збільшує ризик ескалації, яка може поширитись далі на Захід. Угорщина просто мусить залишатись острівцем миру. Помітне місце займає і тема угорців Закарпаття. Угорські державні медіа регулярно підкреслюють, що мовна політика України нібито обмежує права угорців, недостатньо враховує інтереси національних меншин, а освітні реформи утискають навчання угорською мовою. Відповідно, через це Україна не відповідає європейським стандартам захисту меншин. З останнього випливає ще один поширений сюжет – скепсис щодо європейської інтеграції України. Мовляв, вступ України до ЄС стане економічним тягарем. Українська економіка створить конкуренцію угорським фермерам, а відбудова потребуватиме багато європейських коштів, у тому числі від угорських платників податків. Формується думка, що євроінтеграція України нашкодить угорським національним інтересам.
Такий собі парадокс. Україна погана, ЄС ще гірший, але сама Угорщина воліє залишатись його частиною, а Україну туди не впускати. Державні угорські ЗМІ уникають різко критикувати Росію, частіше говорять про необхідність переговорів і миру, наголошують на економічних наслідках санкцій, від яких погано взагалі всім, а не тільки росіянам. Угорську опозицію, а вона є, звинувачують в проукраїнській, тобто шкідливій позиції, протиставляють мирну політику Орбана військовій політиці Брюсселя. Щодо білбордів, їх дійсно багато, не тільки в столиці, а й в менших містах. Ось подивіться сюди. Це головна тема – український президент Володимир Зеленський. Іноді в компанії з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, щоб підкреслити, Угорщина проти всього Євросоюзу. На плакатах, крім вже знайомих нам наративів зі ЗМІ, поширюються й інші. Зокрема, про те, що Україна втручається в угорські вибори. Київ нібито підтримує головного конкурента Орбана на виборах Петера Мадяра та партію Тиса. А з цього має випливати, що угорська опозиція – це так звана партія війни. Тому Орбан і його команда потребують підтримки виборця, аби й надалі тримати Угорщину в безпеці. Якщо тобі кожен день з усіх сторін нагадують, що Україна хоче забрати твої гроші, втягнути у війну і позбавити підтримки, не дивно, якщо ти почнеш у це вірити. У кращому випадку будеш уникати українців від цієї теми, а в гіршому зненавидиш їх і проголосуєш за Орбана. Соціологічні дослідження показують, що угорське суспільство не ненавидить українців однозначно, але за останні роки ставлення справді стало значно холоднішим і більш скептичним. Згідно з опитуванням аналітичного центру Policy Solutions 2024 року, опублікованим на новинному порталі Telex, 51% угорців називали загрозою Україну, а 46% – Росію. Лише 17% були позитивно налаштовані щодо українських біженців у своєму районі, а 49% – негативно. У січні 2026-го на проурядовому угорському порталі результати соціологічного опитування показали, що близько 69% угорців виступають проти військової допомоги Україні. У березні 2025-го там же опублікували дослідження, де від 56 до 67% угорців були проти вступу України до ЄС. Втім, інше опитування, а точніше онлайн-анкета опозиційної партії Тиса, яку навесні 25-го добровільно заповнили понад 1 мільйон людей, фіксувало інші результати. Понад 58% опитаних угорців підтримували вступ України до ЄС, а понад 98% респондентів були за те, щоб Угорщина попри все залишалась членом ЄС та НАТО. Тут теж треба розуміти, що ніхто не підходив до людей на вулиці і не питав, чи ненавидять вони українців і чому. І в будь-якому разі цифри можуть змінюватись. Зараз ми бачимо, що угорці справді розділені щодо України, як і те, що антиукраїнська риторика, штучний політично сконструйований механізм створення напруги між державами, якою накручує громадян Орбан, працює, але все ж таки до якоїсь однозначної демонізації України ще не дійшло, і хочеться думати, що не дійде ніколи. Якщо ж передивитись до конкретних імен, то Петер Мадяр, один із головних опозиційних політиків останніх років, критикує антиукраїнську риторику уряду, підтримує європейську інтеграцію України, виступає за нормальні відносини з Києвом. Він неодноразово говорив, що Угорщина повинна стояти на боці України як жертви російської агресії. Мер Будапешта Гергей Карачонь з партії «Діалог. Партія зелених» активно підтримував українських біженців з 2022-го. Він відкрито критикує політику уряду і зазначає, що з початку повномасштабної війни Будапешт стоїть поруч з Україною. Анна Юлія Донат, одна з колишніх лідерок угорського руху «Моментум», виступала в Європарламенті на підтримку України, підтримує санкції проти Росії, критикує блокування українських питань урядом Угорщини. Звісно, ми щиро вдячні і цінуємо підтримку. Та все ж треба пам'ятати, що нам не варто когось занадто ідеалізувати, як і покладатись на те, що хтось один зможе одразу вирішити всі проблеми, які накопичувались роками, навіть якщо сильно захоче.
Нам хочеться сподіватись, що якщо, наприклад, Петер Мадяр переможе на виборах, одразу стане краще. Але ж він все-таки угорський політик, і інтереси Угорщини для нього на першому місці, що цілком природно. Та зараз він може так само використовувати тему України заради того, щоб набрати голосів. Навіть у ситуації, що склалась зараз, він вже встиг вступитись за Орбана перед Зеленським. Чи можемо ми зі свого боку щось зробити, щоб покращити або принаймні не погіршити ситуацію? Насамперед, не варто діяти емоційно, навіть якщо дуже хочеться. And even one victor can think about how to grow his belly, not how to grow his army to stop Russian tanks from returning to the streets of Budapest. Це стосується не тільки політиків, а й звичайних користувачів соцмереж. Якщо дуже хочеться вступити в дискусію, переконайтесь, що у вас є вагомі аргументи, а не тільки образи. Розуміємо, що вже трохи набридло постійно за щось виправдовуватись. Але зараз, коли все несеться, краще зайвий раз притримати черговий гнівний твіт. Натомість поговоріть щиро з рідними чи друзями, які живуть в Угорщині, якщо у вас такі є. Можливо, саме від вас залежить, як вони проголосують на виборах і як далі складеться вся ця історія. Якщо у вас є якась можливість вплинути на хід подій, скористайтесь нею. Якщо ж ні, то утримуйтесь поки від поїздок через Будапешт. Це не наша порада, а від Міністерства закордонних справ у зв'язку з неможливістю гарантувати безпеку на тлі свавільних дій угорської влади. Віримо, що для подорожей до Угорщини дуже скоро настануть кращі часи. Справа, звісно, не в тому, що вас погано зустрінуть угорські громадяни, а в тому, що недружня до нас влада може тільки все вам ускладнити. Адже, як ми вже зрозуміли, політика уряду Віктора Орбана не тотожна позиції всього угорського суспільства. На офіційному рівні Україна має підтримувати контакти з угорською опозицією, працювати з незалежними медіа, розвивати культурні та академічні зв'язки. Це довгострокова інвестиція у відносини. Щодо Закарпаття, то найкраще завдяки спільним інвестиційним проєктам демонструвати, що ми сильніші, коли солідарні і тримаємось разом. Але, звісно, за умови, що Будапешт ставитиметься до нас з повагою, як до рівноцінного партнера. Не буде роздавати на Закарпатті чи ще десь угорські паспорти, що потім апелювати до культурної автономії краю. І ставити під сумнів те, що Україна має право на власну мовну і освітню політику. Хто зна, може колись Закарпаття стане одним із перших наочних прикладів міждержавної інвестиційної співпраці двох членів ЄС – Угорщини та України. І прикладом дружби, нездобреної російською нафтою. Все ж влада в демократії не має бути вічною, і, можливо, дуже скоро одна епоха в Угорщині завершиться, а нова, краща та більш перспективна для українсько-угорських відносин почнеться. Вперше за багато років команда Орбана справді може програти вибори. І якщо переможе Мадяр, цілком ймовірно, що політика Будапешта менше балансуватиме між Брюсселем і Москвою. Можливо, тоді і європейські ініціативи допомоги Україні і санкції проти Росії швидше будуть втілюватись в життя. Але, як ми вже сказали, не варто очікувати, що все зміниться одразу і на нашу користь. Звісно, треба сподіватись на краще, але реалістично дивитись на речі. А поки наша задача гідно пройти цей етап істерії в самій Угорщині як доросла держава з такою ж політичною культурою, у тому числі і в зовнішній політиці. Дякуємо за перегляд. Як і завжди нагадуємо, як важливі ваші вподобайки, коментарі і підписки для нашого каналу і для гарного настрою всієї команди. Йдемо робити для вас наступні класні відео.